Більше 350 патронів калібру 7,62 мм, 369 набоїв калібру 5,45 мм, 8 корпусів від гранати F1, 2 корпуси від гранати F5, 3 детонатори, гранатомет, 2 кілограми пороху та інше. Такий арсенал знайшли оперативники управління карного розшуку, співробітники Березанського відділення поліції та виботехніки. Просто серед степу, у покинутій шахті, з видобутку каменю. Про схрон правоохоронцям повідомили місцеві жителі. Аби уникнути ризику вибуху під час транспортування, дещо із вилученого спеціалісти виботехнічної служби знищили на місці. Інші боєприпаси направили на експертне дослідження. Слідчі Березанського відділу поліції за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами розпочали кримінальне провадження. Наразі триває розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини події та осіб, причетних до вчинення злочину. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.